Про стан та перспективи розвитку аграрної галузі говорили на профільному форумі. У Харкові проходить 12-й міжнародний агропромисловий форум і виставка «Агропорт Іст Харків-2019». Побувала на заході і наша знімальна група. Від профільного аграрного форуму до потужної платформи з обговорення аграрних питань. Починаючи з 2014 року, а саме тоді відбувся перший агропорт, форум набрав обертів. Зараз він внесений до календаря продовольчої і сільгоспорганізації ООН ФАО, як основний майданчик, де розглядаються найважливіші питання аграрної галузі. Захід проходить за підтримки Харківської облдержадміністрації. Від імені очільниці області Юлії Світличної учасників та гостей заходу привітав перший заступник губернатора Марк Бекер. За низкою показників аграрної галузі Харківська область у лідерах серед регіонів України. За 8 місяців цього року аграріями Харківщини дійсно вдалося зібрати прекрасний урожай зернових і зернобобових культур на рівні 3,6 мільйонів тонн. Кстати, по цьому показателю Харьковщина находится на первом месте среди всех регионов Украины. На втором месте по производству озимой пшеницы. На 23,6% выросло производство кукурузы. На 8% производство подсолнечника. Опять же, по производству подсолнечника Харьковская область занимает ведущую роль среди всех регионов Украины. За 8 місяців цього року індекс обсягів виробництва валової продукції сільського господарства склав понад 110%. Крім того, вперше за останній час індекс валової продукції у галузі тваринництва перевищив 105%. А це збільшення обсягів та реалізації м'ясної продукції, створення нових робочих місць. Практика проведення таких форумів, які стають майданчиками для обговорення нагальних питань, довела свою ефективність і досвід Харківщини, поширений і на інші регіони України. На нинішній форум, який вже вшосте проводиться на Харківщині, завітали представники більшості компаній, у тому числі міжнародних. Ідея об'єднання, площадка об'єднання для того, щоб могли зустрічатися, ну, прежде всего, государство і бізнес. Это фермеры, это руководители крупных агрофирм, холдинги, это производители сельхозтехники и производители и переработчики сельхозпродукции. Очень удобно. В Восточной Украине таких нет, только у нас. Сегодня есть представители министерства. Вот, и я думаю, что у нас сложатся интересные диалоги, и эта выставка она будет продуктивной с точки зрения как форум. Одне з основних питань, порушених у перший день форуму – підтримка аграрної галузі з боку держави. Держава підтримуватиме агровиробників, запевняють високопосадовці. Регіональний фокус на фермера, на мілкого сільгоспвиробника. Але разом з тим, ми за те, щоб на ринку праці, на ринку виробництва сільськогосподарської продукції були присутні абсолютно усі форми підприємництва, які можуть бути, ми будемо підтримувати і стимулювати через систему законів, постанов, концепцій, експертної підтримки, залучення міжнародної технічної допомоги, кращих експертів. Для того, щоб стимулювати розвиток аграрної галузі, буде зроблена ціла низка реформ, кажуть представники профільного міністерства. І до їх обговорення запрошуються регіони, оскільки, незважаючи на те, що аграрна політика формується у Києві, думки агровиробників повинні бути почуті. Одночасно з форуму відкрилась і виставка сільгосптехніки, представлене і обладнання для аграрного виробництва. Крім того, запрацював сільськогосподарський ярмарок. Агровиробники регіону пропонують різноманітну сільськогосподарську продукцію. Серед учасників заходу є фермери. Валентин Спасибо з Харківської області. У чоловіка є досвід ефективного стартапу у галузі сільського господарства. Начиналось все с мечты. С женой побывали в нескольких фермах во Франции. Мы загорелись этим. Мы увидели, как это происходит, насколько это красиво, насколько люди, которые работают на земле, насколько они отличаются от тех людей, которые живут в городе. Сначала хотели обеспечить свою семью и своих друзей, обеспечить просто качественными продуктами. Когда мы, по мере того, как мы входили в эту жизнь, мы понимали о том, что это затягивает все больше и больше. И сейчас мы уже поняли, о том, что все-таки мы хотели бы полноценную малую семейную ферму. 4 роки тому, каже Валентин, їх проект починався з 2 альпійських коз і 1 сараю. Зараз їх невеличка ферма вже виробляє різні молочні продукти. Мріють про розширення виробництва. Такі заходи, каже Валентин, дуже важливі для фермерів, оскільки це підтримує їх на обраному шляху. У програмі форуму – проведення низки конференцій, круглих столів, семінарів з різних напрямків аграрного виробництва, зокрема органічного виробництва олійних культур, молока, горіхового бізнесу. Одночасно з проведенням форуму усі дні працюватиме сільськогосподарський ярмарок «Слобожанська ферма», де можна придбати продукцію за цінами виробників. Ірина Дергусова, Віктор Сіріков, вечірні новини.